Однак люди були, вони протримались ніч і всі засоби масової інформації почали говорити про те, що Україна не буде миритися з такими діями влади і з такими заявами, які зараз є. Одразу в п'ятницю одразу почались розмови про те, що потрібно все-таки виходити, потрібно не миритися з цим. Як ви знаєте, на неділю було заплановано акцію опозиційними партіями. Вона була запланована ще до того, як цей уряд оприлюднив це рішення. Було оголошено про те, що з парку Шевченка буде здійснюватись хода до Європейської площі, де вже була встановлена сцена. Ця акція після цього, як було оприлюднено це рішення уряду, зібрала 100 тисяч людей. З'їхали з різних областей, однак Майдан на Майдані Незалежності, цей Євромайдан, він продовжував стояти. Студенти все-таки не погоджувалися з тим, що потрібно все-таки обмежитись від політики, оскільки лідери опозиційних партій все-таки перебувають при владі, і вони теж повинні якось були на це реагувати. Однак студентство вимагало те, що цей Майдан буде проводитися лише під лозунгами євроінтеграції України, без партійних прапорів і без партійної символіки і лозунгів. Взагалі все починалося з того, що ми хотіли поїхати в Київ, молоді люди, небайдужі люди, старші люди. Ми хотіли ще серед тижня виїхати в Київ, підтримувати цей Майдан. Тобто, що там була підтримка не тільки студентів, а також простого люду з інших регіонів, от, і відповідно з нашого Бучицького регіону. Була тут сесія районної ради, де обговорювали ці питання в Києві. Ситуацію в Києві, відповідно, які будуть рішення цієї влади. Ну, взагалі, людей тут, які реально щось вирішують і приймають якісь кардинальні рішення. Ми просили, буквально ми цілий день визвонювали до пана Григоришина, до Бонцяка Василя Богдановича, з тим, щоб вони надали нам автобус. Через те, що в нас кожного є сім'ї, в кожного є, немає можливості собі самим забезпечити дорогу. Тобто, якщо хоч я собі там можу ще виділити є гроші, а деякі є студенти, що гроші не можуть дати на дорогу. Відповідно, ми чомусь не отримали жодного транспорту. Тобто, ми два дні ми обдзвонювали всіх, хто може надати транспорт, нам ніхто не надав. З того всього ми вирішили до кінця йти, відповідно, зібрали за свій кошт гроші, зібрали буса і поїхали в складі нас дев'ятеро чоловік. Це було троє молодих хлопців, двоє старших чоловік, які йдуть вже на пенсії. І, відповідно, їздив ще пан Григоришин і пан Вонцяк від «Свободи». Але, якщо чесно, це не було без жодних політичних гасел, ніякого прапора політичної партії не було, суто ми самі поїхали. Як відбувалися події там? Щоб ви знали, на протязі цілого дня, я хочу висловити, показати вам, що зараз ви всі стоїте, зараз не вирішують ні політики, ні хто інший. Ви вирішуєте, хто в нас буде працювати, хто буде начальником того відділу, тої галузі і так далі. Ви зараз будете вирішувати. Тому ви маєте зрозуміти всю складність цього питання. Був мітинг. От студенти говорять, що вони були. Вони бачили на протязі дня, як Беркут оцепляв оце все населення, що там було. Ми приїхали буквально зранку, десь 9-10 ранку в Києві. Було десь буквально 4 тисячі, 3 там на мітингу в Києві. До вечора, відповідно, народ підзвергувався, десь 19.00, там було десь 60-70 тисяч населення. Дзвонячи додому до рідних, я питав, ви бачите хоч щось по телебаченню, ви бачите, що тут відбувається? Відповідно, не говорять, не знаємо нічого, не бачимо ні відео, нічого. Бачимо тільки, що проходить провладний мітинг партії регіонів. Потім ті хлопці молоді, що зі мною були, їх ще двоє було. Ми були, пішли спеціально подивитись, який це мітинг, от, який провладний мітинг. Якщо чесно, знаєте, бачив я багато п'яних людей і таких неадекватних. Ну, в такій кількості таких людей я ще такого не бачив. Ми як йшли, то в мене таке враження, я не можу зрозуміти, де я попав. У мене таке враження, що десь якась зона. Розумієте, йдуть на зустріч нам п'яні з п'яними такими запитаннями, де тут Європейська площа. І хоча вона прямо перед лицем в них стояла, але вони не знали, де вони йдуть, що за концерт, які прапори. Вони навіть не дивилися, що це прапори партії регіонів, їм треба туди йти. Вони не орієнтувалися, але що чесно, було дуже все організовано. Йшли шеренгами, попри те, що навіть були п'яні, але були шеренги. З позначками, там, який район, яка область, все було дуже гарно зорганізовано, якщо чесно.
подивилися ми на ту всю ситуацію, пішли до нас, я сліділо, що там була все дуже-дуже все відрегульована акція. Виступило суто, там було буквально 3 години. Потім буквально ті половину цього мітингу від'єдналося і пішло на провокації якраз під цей Майдан реальний, справжній Майдан, не показний і не якийсь видуманий. Як було на протязі дня? Беркут кілька разів заходив, оцепляв то буквою П, то буквою Г увесь народ. Вони хотіли ще скоріше замяти оце гасло, щоб починалися ці почуття. Ну вони не могли через те, що київляни постійно приходили і приходили. Тобто, що година, що дві, вони півдня бігали, як навіть не знаю, як діти. Автобуси переїжджали, блокували, так, сяк, ну, як вони не могли оце якраз задушити оце. Що ви бачили, там люди, там, розумієте, там не мітинг, там якесь таке, як можна сказати, національне свято. Там діти, грудні діти, з батьками, там цілими родинами, сім'ями, спілкуються, розмовляють. Там, ну, повірте, там почуття на вищому рівні. Відповідно, розумієте, Беркут, я бачу, не орієнтувався. Якщо чесно, сутички ще були ще за дня. Сутички були за дня, сутички були в 8 годині, в 9 годині, в 10 годині. І я не буду аналізувати попередні виступи і не буду займати стільки багато часу. Має право молодь виразити свою думку. Має право молодь сказати, куди вона хоче йти. Так? Шановні, події, які нас чекають, не економічні, а політичні, як би ми того не хотіли, чи ми хочемо з політиками чи ні, але ми живемо в правовій державі, і коли підходять вибори, ми мусимо когось вибирати. Тому, на жаль, така система в державі, яку і ми з вами підтримуємо, ми маємо оприділятись. Я не буду робити ревізію останніх президентських виборів. Це історія. Мені не потрібно дуже багато копатись. Я хочу до вас довести одне. Який повинен бути план наших подальших дій? Сьогодні, так як рішили 3 опозиційних лідери спільно разом, це Тягнибок, це Кличко, це Яценюк, і як їх попросила зробити Юлія Володимирівна з тюрми, ми маємо створити районний штаб національного супротиву, щоби координувати всі дії на теренах нашого району. В цей районний штаб, звичайно, що війдуть по 2 представники політичних сил, лідерів яких я назвав, а також всі бажаючі представники громадських організацій. Обмежень не буде. Для того, щоби рішення, які будуть прийматися в подальшому, повинні бути прозорими. Ми будемо закликати нашу районну газету. Ми звертаємося до Віктора Гребіньовського, що всі дії, які ми будемо приймати, вони мають публікуватися в засобах масової інформації. І я думаю, що наша редакція так само підпишеться під тим листом, який зорганізували вчора журналісти Тернополя. Читали про нього? Читали. Вони відмовляються від співпраці. Михайле, я... Вибачайте, все експромт, ніхто не готувався. Ти гарно виступив, ти молодець, в тебе є майбутнє. Ти зробив одну велику помилку, ти назвав Януковича наш президент. Він не наш! Він не наш! Він не наш! Він не наш! І тому, я думаю, що редакція нашої районної газети підпишеться під тим самим зверненням, і вона не буде співпрацювати з президентською гілкою влади. Я сьогодні, як голова районної ради, звертаюся до директорів шкіл, я звертаюся до головних лікарів. Познімайте портрети. Познімайте портрети. Людина, яка пролила кров, не має права висіти на стіні. Я закликаю всіх. Наступне. Я закликаю всіх людей приходити сюди. Організаційний комітет буде виставляти оголошення, коли ми будемо тут збиратись, коли ми будемо доводити все до людей. Вже є багато звернень до мене. Підходили люди, телефонують. І пан Кошик Михайло готовий їхати на Київ. Повірте, представники Бучатщини щоденно будуть в Києві.
Але я вас всіх закликаю, ми повинні, відображення Києва повинно бути в нас. Так? Так! І тому, шановні мої співвітчизники, я щиро-щиро вдячний. Ми не організовували, я як керівник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», ми не організовували акції сьогодні. Я звернувся до трьох політичних сил, я їх попросив. Давайте прийдемо під нашими прапорами сьогодні сюди, всі разом, щоб ви бачили, що ми є тут всі єдині. Так, як зараз зробили це лідери в Києві. Від цього дуже багато залежить. Тому я хочу тільки побажати всім, хто сьогодні прийшов сюди і хто сьогодні буде приходити кожного дня, мужності, відданості і ті доленосні слова, з яких ми сьогодні почали наш мітинг, ще не вмерла Україна, це доленосні слова, вона не вмре ніколи. Так? І не за гривню. І на кінець я хочу довести до вас декілька слів ситуації, яка в нас є в районі. Нас страшують з телебачень, що нам дуже буде важко, коли ми вступимо в Європейський Союз. Президент не наш стоїть з рукою і просить 160 мільярдів. Шановні, нам вже важко. Поверх 6 мільйонів гривнів зависли на казначейських рахунках. Це наші кошти районного бюджету. Це ті кошти, які би мали дійти безпосередньо до наших підприємств. Проведені повинні бути всі проплати. Це парадокс. Багато помилок було зроблено попереднім президентом. Багато помилок було зроблено і прем'єром Юлією Володимирівною. Ми свідомі люди, ми це розуміємо. Тут нема якогось фанатизму до якоїсь однієї особи. Але ми аналізуємо, ми робимо висновок, і ми повинні приймати якісь міри в подальше. І тому про той мітинг, який сьогодні розказали хлопці, які бачили його на Європейській в площі, в підтримку, ну, будемо так говорити, президента Януковича, я, на жаль, змушений констатувати, що знайшлась невеличка кількість представників і нашої громади, які туди поїхали. Ми маємо зараз всім дати їм оцінку. Ганьба! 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 Шановні співвітчизники, я прошу вас, бийте в плече того, хто сьогодні бере 300 чи 400 гривнів і поступає в ту партію, з якої вже втікають в Києві. Втікають щурі, втікають, ми бачимо в інтернеті, Пословська, красавіця знайшлась, втікає, Льовочкін, втікає, почули смажене, втікають, завтра ще 20 чоловік втіче, тому я закликаю всіх своїх співвітчизників, та не бійтесь ви, ну доки повинен бути той страх. Чому ми маємо боятись? Чому я не можу поїхати свобідно в Київ і не боятись, що мене по дорозі будуть стримувати? Чому я маю боятись тут виступити, щоби мене там завтра хтось десь кудись притягував? Я би хотів вам дуже багато ще сказати і маю настрій це сказати. Але я розумію прекрасно, що тут працює і Служба безпеки. Я розумію, що тут багато є таких, що вміють дуже гарно переказувати. Але все має початок і все має кінець. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дорога наша нація! Настав той момент, коли ми побачили справжнє лице тих, які прийшли робити добро для нашого народу. Ми побачили, як вони не тільки можуть вирішувати долю наших дітей, ми побачили, як вони можуть пускати кров нашим дітям. І через то в кожному серці українця нуртує ненависть до того, що сталося саме так. Тому що без політиків сьогодні били наших дітей. Це означає, що сьогодні наша влада
боїться не тільки політиків, вона більше боїться ще й наших дітей. Але найбільше вона боїться нашого народу. Через то вона буде сьогодні відмазуватися від тих речей, що сталося. Чи здатні ми сьогодні простити то, що відбулося? Ні! Мабуть, що ні, тому що найдорожче, що Бог нам подає в цьому житті, це наші діти. І те, що вони безборонно були побиті там, свідчить, що віддавалися накази з самого верху. Не вірте тому, що сьогодні написано на сайтах, що винен київський керівник міліції, чи винен генерал якийсь Захарченко, винен президент, який санкціонував таку бійню, і він за це має відповісти сьогодні. Через то ми маємо казати, що президента геть! Ми хочемо сказати і інше. Не можемо ми спустя рукави віднестися до цієї ситуації. Адже ж відомо було ще на початку, що коли діти там стоять самі, а ми їх не підпираємо, а ми їх не підтримуємо тим, що виходимо на ці майдани, може закінчитися тим, чим закінчилося. Через то сьогодні справедливо закликає наші опозиційні лідери до того, що ми маємо з завтрашнього дня, нас має бути тут не 3 тисячі, а має бути 10 тисяч. Ми маємо з завтрашнього дня застрайкувати за те, щоб пішли в відставку сьогодні і президент, і прем'єр-міністр. Тому що саме така дія має бути як реакція на те, що сталося в Києві. Я сьогодні хочу сказати, що багато перешиванців, які стояли з помаранчевими шаліками, сьогодні служать цій бандитській владі. Вони не пускають наших дітей на мітинг. Вони забороняють нашій молоді черпати цей дух нашої свободи, стримуючи їх навіть в класних коридорах. Ми сьогодні маємо звернутися до них. Вони мають скласти себе ці повноваження тої бандитської партії. І ми маємо сьогодні сказати, що вони мають покаятися перед народом. Я сьогодні також хочу сказати інше, що від нашої згуртованості залежить все. Адже Україна має єдину мову, має єдиний дух і має одних дітей. Через то вона буде боротися за те, щоб банду післати геть. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Подивіться, на які провокації пішли зараз в державі. Звичайно, що мій як телефон, як голови районної ради, він є занесений офіційно. Я його не міняю ні від вас, ні від кого. От зараз до мене без перестанку йдуть дзвінки з провокаційними закликами, що Україна то не Європа. Вже понад 30 дзвінків, поки я виступав тут. От. І, звичайно, що це комп'ютерне закидання. От до чекої низкості, кого вони хочуть переконати. Для чого вони це роблять? Ганьба їм! Ганьба! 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 Ми маємо стати, ми маємо показати, що ми є інтелігенція, ми є свобідні люди. Ми 600 років боремося за свою країну, за своє визволення. І ми не народжені від рабині. Ми народжені від свобідної жінки. Дякую за увагу. Збираємося, гуртуємося, перемагаємо і доказуємо, що ми люди вищого ґатунку. Дякую. Шановна громада, вчора на Майдані Незалежності побили наших дітей, наше майбутнє. Я вибачаюся, але це зробила влада, яка поставлена в нас в Україні не нашим народом. Ця людина, яка очолювала партію, створена спецслужбами сусідньої держави. Вона стала під прапорами двокольору – білий і синій. Сюди треба додати ще тільки один червоний. І ми будемо знати дійсно прапор тої держави, яку партію очолюють і виконують волю чиєї держави. Янукович просто-напросто виконавець. Іменно волі, будемо говорити, маленького Наполеона
фашистської держави наших сусідів. І всі події, оті, які сталися в минулому, і непідписання договору з Європою, і вчорашнє побиття наших дітей, це все передбачено було наперед. Тому що людина, яка не є людиною, будемо говорити, дитиною свого народу, своєї держави, ніколи не буде виконувати його волю. Ніколи вона не буде жити духом свого народу. І ми повинні згуртуватися тепер на майбутнє, щоб не допустити подібного, щоб люди, які чужі нашому народу, керували цією державою. І прошу всіх з нас підписати петицію зі зверненням до депутатів Верховної Ради, щоб звернулися з проханням до Організації Об'єднаних Націй, Гаазького суду, щоб заборонити партію регіонів, визнати її як таку, в тому числі і Комуністичну партію України, як антинародну фашистську партію, яка не має права існування не тільки в Україні, а й взагалі в світі. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу! Шановні бучачани, я Золотого потока. Прошу вас самоорганізуватися і вирушити сьогодні на Київ. Ми в потоці трохи зібрали гроші, з хлопцями з Козакоріму ми сьогодні виїжджаємо на Київ. Бажано, щоб було кілька автобусів чи бусів, щоб поодинці не їхали. Це перше. Друге, ми прийняли, ну фактично прийняли рішення про те, що буде організований такий організаційний комітет. Треба, щоб в нього, значить, війшли всі молоді люди, громадські організації і наші досвідчені політики, скажімо. От. І вже, щоб той організаційний комітет працював на майбутні вибори. Чи вони будуть чергові, чи позачергові, я думаю, що позачергові, щоб він вже, значить, працював і був дієвим. Оце все, що я хотів сказати. Дякую. Пошли нам, Боже, мені Богу лів, щоб берегли омріяну державу, щоб ви люди, я просто не знаю, як я маю відзвітувати вам потім за ті всякі всі гроші. Ні, це не горівку, але це велика сума. І це, як бачите, люди готові вже буквально відправити, навіть не знаю як, але відправити просто людей туди. І тому зараз буде також інформація від влади, які ж будуть подальші дії, як буде вся організація. І дивіться. І дивіться, поки зараз в нас вирішуються отакі організаційні питання із іншими радикальними діями, я так розумію, що ви вже трошки змерзли. І тому зараз я пропоную вам всім погрітися, адже це нормально в таку пору, бо тому що всі позмерзали. І зараз я запрошую вас всіх до танцю. Давайте, вас так багато, молодь, ну! Мови, мова, коли мова, пісня Соловіна, ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося за... Ну все, якщо ви не біжите, то я сам біжу до вас! Ми розходимо руками, маємо, що маємо, сьогодні вертаємося, щоб завтра продати. Тут не та на кума, брати не на брата, національна ідея, як засіб спекуляції, спокою
поїхати.